раніше. Сьогодні ми бачимо, 2 роки ось виповнилось, як обраний новий парламент, як сформовані нові уряди. І парламент, і уряд, і нинша влада загалом проводять антисоціальну політику. Замість обіцяного зниження тарифів, маємо радикальне, взагалі, драконівське зростання тарифів, відсутність будь-яких програм соціального захисту громадян, ті ж 2 мільйони домогосподарств, де люди не можуть встановити лічильники, це мала б зробити влада, а не втричі піднімати їм вартість газу. Вони ж не користуються ним втричі більше. Тобто відсутність соціальних програм і натомість збільшення бідності, збільшення безробіття і збільшення пограбунку людей. Я думаю, що ми маємо обговорити не просто тарифи на газ, а треба піднімати питання про радикальну зміну цієї влади і цієї антисоціальної політики, яка ведеться. Я вважаю, що мають бути організовані, ініційовані дострокові парламентські вибори, за результатами яких партії, котрі переможуть, сформують уряд і запропонують країні, запропонують суспільству нову соціально-економічну політику. Ми побачили за 2 роки зелених, що вони дилетанти, вони невігласи, вони корупціонери, вони грабіжники і вони проводять політику, яка б'є по кишені кожного українського громадянина. Тому це те, що має бути зроблено в політичному плані.